Четверо загиблих армійців за останні дні. Україна направила ноту протесту ОБСЄ щодо загострення на фронті. На межі жовтої зони. Вже у 6 регіонах країни епідемічні показники перевищують норму. Зупинити глобальні зміни клімату. В Ісландії запрацював найбільший у світі завод із викачування СО2 з атмосфери. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Один український військовий загинув минулої доби на сході країни. Це командир механізованого відділення Дем'ян Данилів із Львівщини. Йому було 24. Смертельне кульове поранення отримав у Новоайдарському районі на Луганщині. Загалом ворог 12 разів відкривав вогонь. Поблизу Верхньотроїцького ударив із мінометів 120-го калібру, а неподалік Причепилівки 82-х мінометів. У напрямку Нью-Йорка противник гатив із артилерійських систем. Незаконні збройні формування також застосували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Ворожі атаки українські оборонці відповідали вогнем. Українська сторона із ЦКК передала ноту протесту ОБСЄ щодо грубих порушень перемир'я незаконними збройними формуваннями. Адже загострення останніми днями призвело до поранення 13 і загибелі 4 армійців 11 та 12 вересня. У разі подальшого загострення обстановки військовослужбовці ЗСУ залишають за собою право надавати адекватну відповідь із залученням необхідних сил і засобів, йдеться у заяві. Обстріли з забороненої важкої зброї на передовій фіксують дедалі частіше. Зокрема, противник застосовує протитанкові ракетні комплекси. Цілить не в танки, бо їх на передовій з нашого боку немає, а у вантажівки. І саме через таку атаку днями загинув український морпіх. Із місця подій докладніше Руслан Сміщук. Догоряє трава, поряд спалена вщент вантажівка. Ворожа протитанкова ракета влучила у армійський КАМАЗ серед білого дня. Це навіть такий непередній край, якщо можна так сказати. Проте тут ділянка, де ворог спостерігає наші переміщення, і протитанковою керованою ракетою влучили в кабіну вантажівки. Постріли, їх було декілька, дуже професійні, розповідають українські солдати. Ворожий оператор протитанкового комплексу усвідомлював, що бив, а потім добивав неозброєну вантажівку. Розвозив їжу, їхав з одного з наших постів. От, його з великої відстані спалили втором. З першого пострілу спалили і допилили ще другим пострілом прицільно. Влучно дуже все зробив. І людини немає. От. Ну такі от перемір'я у нас. Відстань велика, скажімо так, практично на межі спроможності протитанкового комплексу працював не дилетант, працював профі. За кермом КАМАЗу був 27-річний Артур Голуб з Житомирщини. Після вишу пішов на фронт. Побратими згадують його, як завжди, привітного та позитивного чоловіка. Артур був замечательний чоловік. Я з ним знаком по угодам, ми з ним здавали місце на берет морпеха, поэтому строили плани, що після ротації поїдемо відпочивати куди-то. Ну, таке, коротше, все. А менше, ніж в кілометрі від місця влучання тривають польові роботи, тривають жнива. І тут на Донбасі ось така реальність, коли війна впритул наближена, сусідить із нібито нормальним життям. Але щомиті, як тут кажуть, може прилетіти. Ба більше, зараз на Східному фронті суттєве загострення. Окрім загиблого Артура Голуба, ще троє українських солдатів на інших напрямках отримали осколкові поранення. Майже щодня ворог застосовує артилерію. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Слухання у справі збитого на Донбасі Боїнга МС-17 сьогодні поновляться у Нідерландах. Знову виступатимуть родичі загиблих. Напередодні слово мала сторона обвинувачення. Прокурор зазначила, що Росія відмовляється співпрацювати у питанні отримання інформації з Курська. Після відмови Росії суд вирішив звернутися до жителів міста з проханням надати будь-яку інформацію. Нагадаю, міжнародна слідча група дійшла висновку, що Боїнг малазійських авіаліній збили з ЗРК «Бук», що належить 53-й зенітно-ракетній бригаді російських збройних сил, дислоковані у Курську. Авіатроща сталася у липні 2014 року. Загинули 298 людей.
У Нью-Йорку відкривається 76-та сесія Генасамблеї ООН. Участь у ній візьмуть лідери та делегації 192 країн. Попри карантинні обмеження, сесія запланована у живому форматі офлайн. Торік її проводили віртуально. Цього року учасники зосередяться на кліматичних проблемах та боротьбі з пандемією, а ще нерівномірним розподілом вакцин у світі. Участь візьме і українська делегація на чолі з президентом Володимиром Зеленським, повідомляє українське представництво при ООН. Вашингтон виконає зобов'язання перед Україною. У цьому американських конгресменів запевнив держсекретар США Ентоні Блінкен. Очільник Держдепу підкреслив, що два тижні тому президент Джо Байден і Володимир Зеленський обговорювали американську підтримку України в безпековій сфері. І США повністю слідуватимуть досягнутим домовленостям. Напередодні зустрічі очільників США та України Білий Дім оголосив про додатковий пакет допомоги українським збройним силам на 60 мільйонів доларів. Рішення про встановлення жовтої зони карантину ухвалять цього тижня, заявив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Для цього проведуть засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Нагадаю, минулої доби в Україні зафіксували 3332 нових випадки COVID-19. 97 пацієнтів померло, одужало майже 1500 людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Харківщині та Львівщині. Нові карантинні правила ухвалив напередодні Кабмін. Тепер ковід-сертифікати будуть двох типів – жовтий і зелений. Так званий жовтий сертифікат матиме інформацію про перше щеплення, а зелений – про повний курс. Документи також міститимуть інформацію про негативний тест або одужання від коронавірусу. У разі запровадження жовтої зони навчальні заклади працюватимуть, якщо 80% співробітників матимуть жовті або зелені сертифікати. При впровадженні червоної зони освітні установи не зачинять, якщо 100% працівників будуть вакциновані двома дозами. 9 громад у Чернівецькій області посилюють контроль за дотриманням карантинних вимог. Причина – зростання рівня захворюваності. На Буковині вже почали впроваджувати на самоізоляцію шкільні класи. Про ситуацію в області на тепер розкажуть мої колеги. Декілька днів поспіль по 200 нових хворих. У закладах освіти вже готуються до переходу на онлайн-навчання. У нас була невеличка нарада, і ми говорили про те, чи готові вчителі знову сидіти за комп'ютерами вдома на дистанційному навчанні. Не готові. Однозначно хочуть в школу. У Чернівцях лише чверть шкіл, де вакцинувалося 80% колективу. А це головна вимога для проведення живих уроків. Тож поки майже півсотні міських шкіл у разі запровадження червоної зони піде на дистанційку. Зараз вакцинувати вчителів у школах взялися мобільні бригади. Не потрібно шукати ані пункти вакцинації, ані центри вакцинації. Не потрібно переживати, що у вас уроки, заняття в школі. Ми йдемо до вас. Чернівецька школа номер 3. Тут проти ковіду щепилися вже понад 60% трудового колективу. Ні. Кожен день вірус мутує і більше випадків. Вакцинація все рівно придеться робити рано чи пізно всім. За день вакцинувалися 9 працівників. Та все одно мало, щоб школа продовжила очне навчання. Причина відмов від щеплення – низька обізнаність учителів. А є викладачі, яким лікарі не рекомендують імунізуватися через хронічні захворювання. Пані Любов має алергічні протипоказання до щеплення. Однак усвідомлює ризики, тому протиковідну ін'єкцію вирішила зробити. Алергія на антибіотики буде набагато сильніша і буде набагато гірше проявлятися хвороба з моїм протипоказаннями. Лише за одну добу роботи мобільних бригад на закладах освіти проти ковіду щепили понад 1200 буковинських освітян. Як би ми намагалися урізноманітнити навчання дітей, все-таки є негативний наслідок – відсутність живого спілкування. І на якість знань, і на спілкування між дітьми. Загалом, з початку навчального року на Буковині один навчальний заклад та кілька класів у різних школах вже відправили на самоізоляцію через підтверджені випадки ковіду у дітей та вчителів. Ми маємо щоденні звіти і повідомлення від нашого лабораторного центру, від інфекціоністів, які говорять про те, що практично 100% нових випадків інфікування – це люди, які не вакцинувалися. Зараз на Буковині щодоби фіксують в середньому більше сотні нових випадків та по декілька смертей від недуги. По всій Чернівецькій області вже майже половина ліжкомісць для хворих на ковід зайняті. Артем Антоненко, Іван Сирецький, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці.
Найцінніші кадри. Шкільні вчителі нині чи не найбільший дефіцит на Кіровоградщині. Особливо бракує викладачів англійської, математики та географії. Щоб закрити вакансії, приміром, у селах, доводиться вдаватися до нестандартних рішень. Яких? Розкаже Олена Бринза. У Мар'янопільській школі вчителі-предметники на вагу золота. Із 13 педагогів 9 привозять сюди з опорної школи, що розташована за 15 кілометрів у Новоукраїнці. Інакше вчити було б нікому. Ну, що молодь хоче? Це заробітна плата, напевно, багато що стримуєш. Тому що умови то створюються на нашому закладі, але ж більш такі соціально-економічні питання переважають над тим, щоб молодь йшла і працювала в школу. Раз на тиждень до школи Мар'янопіль приїздить Сергій. Він учитель географії та природознавства. Каже, з додатковим навантаженням справляється. До того ж, завдяки цьому і зарплата більша. Все це відбувається централізовано, організовано, тому це є досить зручно. Приїжджаємо ми, у нас вистачає ще часу для того, щоб налаштуватися на урок, приготуватися до уроку. Також організовано всіх вчителів забирають по закінченню навчального процесу. І, по суті, це є добре, тому що у філії викладають спеціалісти. Наші колеги у філії працюють за блочною системою, блочно-модульна система, яка дозволяє спарені уроки. Тобто ми можемо один день для цього колеги виділити саме для того, щоб він забезпечив саме базову освіту у На Кіровоградщині зробили все можливе, щоб розпочати навчальний рік. Зокрема, підвозять учителів із інших закладів. Залучають до викладацької роботи фахівців із професійно-технічною освітою. Адже відкривати вакансії в школах можуть лише під час літніх канікул, аби не зривати навчальний процес. І до 1 вересня всі навчальні дисципліни у школах мають бути забезпечені вчителями. Відкриті вакансії по предметам починаються з березня місяця, коли ми збираємо повністю в нашому департаменті інформацію від територіальних громад. Ті чи інші предмети, які потребує та чи інша школа певної громади. Коли ми зібрали цю інформацію, а таких у нас вакансій було 130 різних предметів, ми надали своєму педуніверситету. Оплата навчання в педагогічному виші, а після закінчення ще й забезпечення житлом. Так цьогоріч у громадах Кіровоградщини, де найбільше не вистачає вчителів, планують зацікавити молодь роботою в сільських школах. Чи спрацює, покаже вже наступний навчальний рік. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. На Тернопільщині поліцейські викрили бандитів, які вимагали у підприємця майже 7 мільйонів гривень у біткоїнах. Аби змусити чоловіка віддати гроші, зловмисники підпалили два його магазини, погрожували йому та його родині фізичною розправою. Керував бандитами 25-річний лікар, який у такий спосіб намагався вирішити свої власні фінансові проблеми. Йому та двом спільникам уже повідомлено про підозру, за скоєне їм загрожує до 10 років ув'язнення. На Прикарпатті затримали двох братів-злочинців, які грабували державні та офісні приміщення, пошту, медпункти, магазини і навіть сільські ради. Обирали вночі. Лише минулого тижня вчинили щонайменше 6 крадіжок. Своє місце перебування зловмисники постійно змінювали, аби заплутати правоохоронців. Розшукали їх в одному з хостелів Івано-Франківська, вилучили крадені ноутбуки, телефони, гроші та інші цінні речі. Затримано двох уродженців Івано-Франківської області, один з яких певний період часу проживав за межами області, які затримані при огляді вилучені речові докази з всіх крадіжок, грошові кошти, комп'ютерна техніка і інші речі, які мають суть по справі. На даний час проводяться обшуки. Кожна поїздка може стати останньою, і це не про сапирів. Так, про свою роботу кажуть машиністи П'ятихатського вагонного депо. Вони мало не щодня пишуть службові записки про несправність електровозів. Однак керівництво такі рапорти ігнорує, а тих, хто скажеться, звільняє. Тож працівники оголосили страйк. Олена Мендалюк продовжить. Технічний стан електровозів не витримує жодної критики, колеса хитаються, а гальма можуть відмовити в будь-який момент. Пульти машиніста і помічника машиніста з однієї кабіни не заземлені. Це не відповідає безпеці локомотивної бригади. Торцева кришка печей опалювання. Ну, так сказати, відкритий доступ до 3000 вольт. Локомотив може не зупинитись при
перед якоюсь переградою при екстреному гальмуванні переїде або людина, або автомобіль. Їх взагалі ніхто не ремонтує. Вони навіть не намагаються це робити. При цьому, кажуть, у ДПО вони працюють майже цілодобово. Після 4 рейсів дають лише 48 годин відпочинку, а можуть викликати і на понаднормові. Тож, за останній рік звільнилося більше, ніж 30 працівників. Ті, хто залишився, масово пишуть службові записки про технічні недоліки електровозів. Від керівництва – самі відписки. Наше руководство, нижче підписані, завіряють нас, що електровоз відповідає правилам технічної експлуатації, пункт 12.4. Зараз подивимося. Так, відсутність ключа блокування, немає можливості заблокувати пульт машиніста з обох кабін, порушення 12.4 ПТЕ, відсутнє освітлення вимірювальних приладів, немає освітлення в машинному відділенні з обох секцій. Працівників, які найбільше скаржаться, погрожують звільнити. Сергій Бондюк уже отримав 2 догани. У мене була несправність, я прийняв сменщик, загнав на ПТО, тобто зарядка батареї йшла 50 ампер. Батарея кипіла повністю. І зам по ремонту почав розговор, я її уволю і зніму, ти працювати не будеш. Коментувати ситуацію в ДПО відмовляються, журналістів не пускають навіть на поріг, не виходить розмова і телефоном. Чи можемо ми отримати коментар з приводу ситуації, яка сталася на П'ятихатському ДПО? П'ятихатському ДПО ситуація така ж, як і є. Так що всі питання до роботодавця. А чому не можете дати матеріали для ремонту тих же самих локомотивів? Отож, свої права працівники П'ятихатського вагонного ДПО відстоюватимуть у суді. Позовну заяву вже склали, а нині оголосили так званий італійський страйк. Олена Мандрюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Німеччина підтвердила, що отримала всі необхідні документи для початку процесу сертифікації газогону «Північний потік-2». Таке заявило у Федеральному агентстві з мереж і додали, сертифікація завершиться вже протягом наступних 4 місяців. Також в агентстві наголосили, мають переконатися, що російсько-німецький газопровід не порушує газову директиву ЄС. Після завершення сертифікації агентство спрямує проєкт рішення до Єврокомісії. І там впродовж 2 місяців мають надати вердикт щодо введення газогону в експлуатацію. Понад 7 тисяч гектарів вигоріло в Іспанії. Внаслідок лісових пожеж вже майже тиждень рятувальники борються з осередками займань на півдні країни. Загальний периметр пожежі становить 85 кілометрів. На місцях працюють сотні вогнеборців, залучили авіацію, проте взяти займання під контроль не можуть. Заважає сильний вітер. Лісові пожежі на півдні Іспанії спалахнули 8 вересня, загинула одна людина. На США насувається новий тропічний шторм. Ніколас перший зустріти удар стихії готується Техас та Луїзіана. Синоптики попередили про загрозу серйозних повеней. Місцева влада заходилася зміцнювати берегову лінію та вживати протипаводкових заходів. При цьому регіон ще не оговтався від нищівного урагану Айда, який став одним із найсильніших у США з 2005 року. Стихія забрала життя 71 людини. Через рясні дощі затопило Індію, воді опинилися великі міста Раджкот та Джамнагар. Повністю затопила низькі мости на місцевих річках. Жителям кількох районів рекомендували полишити домівки, евакуюють понад 300 людей. Зробили імпровізовані переправи з мотузок та підручних матеріалів. Загалом зону підтоплення покинули близько 1500 жителів. Найбільший у світі завод із викачування СО2 з атмосфери запрацював в Ісландії. Швейцарські розробники сподіваються, що невдовзі проєкт допоможе світу зупинити глобальні зміни клімату. А от як саме все це працює, дивіться в наступному матеріалі. Це завод під назвою «Орка», розташований в Ісландії. Його тамтешні екологи вже прозвали технологією майбутнього. Мета підприємства – боротися зі змінами клімату, зокрема, глобальним потеплінням. Усе це відбувається завдяки 8 контейнерам, які обладнані спеціальними фільтрами та вентиляторами. І саме вони відкачують вуглекислий газ із земної атмосфери. Розробники стартапу – швейцарська компанія Climeworks.
Один із її засновників розповідає, пишається, що вдалося звести найбільший у світі завод із очищення повітря. Ми нещодавно ввели Орку в експлуатацію. Це найбільший такий завод у світі. СО2 ми закачуємо під землю. Там він змішується з різними гірськими породами та просто перетворюється на каміння. Це стається впродовж 2 років. І саме тому ми можемо називати цей метод нині найбезпечнішим і найвдалішим з вилучення вуглекислого газу із атмосфери. Щороку завод відкачуватиме близько 4000 тонн СО2, що еквівалентно щорічним викидам майже 800 автівок. Розробники проєкту зазначають, розуміють, що наразі лише один завод не здатен глобально очистити повітря. Однак в разі популяризації проєкту у світі із викидами в атмосферу можна успішно боротися. Ми вже плануємо масштабувати Орку. Ми збираємося збудувати завод у 10 разів потужніший за цей. Відповідно, він у 10 разів більше поглинатиме СО2. Нині вже є багато інвесторів, які готові допомогти нам, аби ми змогли викачувати 1 мільйон тонн вуглекислого газу. І поки деякі екологи підтримують і вірять у стартап, інші ставляться скептично. Бо, на думку міжурядової групи експертів зі змін клімату, для уникнення найгірших наслідків глобального потепління світ до кінця століття має вилучити з атмосфери від 100 мільярдів до 1 трильйону тонн СО2. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Бельгія подарувала Україні науково-дослідний корабель. Судно урочисто передали напередодні в порту Зебрюги. Які завдання на ньому виконуватимуть і куди спочатку вирушить корабель, дізнавалася Олена Абрамович. Урочисті промови, декілька підписів і процес передачі бельгійського судна Україні, над яким працювали аж 2 роки, нарешті завершено. Капітан корабля, який керував ним останні роки, вимовляє його назву «Бельгіка» з особливою ніжністю. І ні в жодному разі не каже про судно «воно», лише «вона». Я ставлюсь до корабля як до леді. Ми маємо гарно її утримувати, і тоді вона добре нам віддячить. Бельгії «Бельгіка» відслужила майже 40 років. На ній проводили екологічні експедиції в Північному морі. Тепер вирішили замінити на нову «Бельгіку-2». Проте капітан запевняє, це не означає, що судно зношене. У них у експлуатації є і значно старіші кораблі, яким по 60 років. Безумовно, вона досі функціональна і може служити ще довго. За 3 роки, поки я керував цим судном, у нас не було жодного разу, коли ми мусили б зупинити операцію через дефекти. Похвалив стан корабля і новий капітан. Протягом останніх 5 днів бельгійські колеги ознайомлювали український екіпаж із тонкощами роботи. Будуть ходові іспитання, в море виходити будемо. Ну і так все. І обладнання в хорошому стані. Все перевірялось. Україні вона знадобиться для екологічного моніторингу Чорного моря. Таких суден у нас немає, а вони конче необхідні, аби Україна могла впроваджувати директиви Євросоюзу щодо морського довкілля, які передбачені угодою про асоціацію з ЄС. Це програма по стану морських вод, по дослідженню стану морських вод, це програма по аналізу кількості сміття в Чорному морі, це і програма по розчиненому ДНК, є такі показники. Виконуватимуть на Бельгійці і проєкти від Євросоюзу з пошуку плавучого сміття в морях та аналізу стану води й морського дна. Зокрема, і дорогою до нового дому. Уже за кілька днів «Бельгіка» вирушить до України, зробить 20 зупинок і через місяць прибуде до порту Одеси уже під новим українським ім'ям, яким саме тут ще не визначились, але обіцяє зробити це до кінця подорожі. Зі Зебрюги Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». 2 астронавтів із Японії та Франції працювали майже 7 годин у відкритому космосі. Зокрема, вони успішно встановили опорний сегмент для кріплення нових сонячних батарей і замінили старе вимірювальне обладнання. Весь цей час астронавти перебували за бортом Міжнародної космічної станції. МКС розташована на орбіті на відстані 400 кілометрів від Землі. Повернутися звідти астронавти планують у листопаді після завершення всіх наукових експериментів. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже 18:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на «Інтері».